6 вересня ви стали заступником міністра внутрішніх справ Дениса Монастирського, який змінив на цій посаді Арсена Авакова. Хто вас запросив на цю позицію? На цю позицію безпосередньо мене запросив міністр внутрішніх справ України, з яким я декілька років знайомий особисто і працював в Комітеті Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності. Денис Монастирський? Так. І це була єдина співбесіда? Єдина співбесіда чи? Ну, я маю на увазі, він єдиний, хто з вами розмовляв щодо цього, чи ще хтось? Безпосередньо цю пропозицію отримав від міністра і більше ні з ким на цю тему не спілкувався з посадових осіб. Приймається, добре. Значить, я так розумію, що тут ви будете займатися реформами. І цитуючи недослівно п'ятого президента України, я вас хочу спитати, яких ще реформ вам не вистачає в Міністерстві внутрішніх справ, так? Ну, реформа не є самоціллю, і тут я буду займатися не лише реформами. Міністр доручив мені координувати діяльність Національної поліції України, міграційної служби і Державної служби з надзвичайних ситуацій. І одним з ключових завдань нашої команди є насамперед підвищення рівня довіри населення України до дій кожного з зазначених органів, насамперед Національної поліції. Якщо ми говоримо про міграційну службу, вона так само потребує певного оновлення, модернізації, зменшення ризиків, насамперед корупційних, і більш чітка і всеохоплююча відповідь тим викликам, з якими стикається не лише наша країна, а й весь світ. Це питання нелегальної або нерегулярної міграції. Коли ми говоримо про Державну службу з надзвичайних ситуацій, тут насамперед постає питання збереження життів. Варто вдуматись, що на фронті наша держава щороку втрачає близько 300 осіб, в той час як на пожежах гине у нас понад 3300 осіб щороку. Вдумайтесь, це населення середнього невеличкого містечка. Ще 3000 ми втрачаємо на пожежах, і ще приблизно така ж сама кількість у нас гине на воді. Тому першочерговим завданням по лінії Державної служби з надзвичайних ситуацій є суттєве зменшення смертності. Аналогічне завдання ми ставимо і перед Національною поліцією. Зниження смертності на дорогах, про що я вже казав. І це не лише встановлення системи автофіксації, хоча і це є дуже ефективним інструментом. Зокрема, як свідчить світова і, зокрема, європейська практика, близько 40% дорожньо-транспортних пригод у нас трапляються через порушення швидкісного режиму. І там, де встановлені камери автофіксації, ми спостерігаємо в 2,5-3 рази зниження аварійності і, відповідно, смертності. Я точно не пам'ятаю, скільки в нас зараз приблизно камер на дорогах? До кінця цього року ми плануємо встановлення 200 камер. Комплексів автоматичної фіксації. На сьогоднішній момент це йдеться про 170 подібних комплексів. І якщо говорити про швидкість цього процесу, от на сьогоднішній день ми маємо 200. В той час, як місць концентрації дорожньо-транспортних пригод по всій країні, ми маємо десь близько 2500. Тобто, якщо слідувати такій швидкості, то цю проблему ми вирішимо не раніше, ніж там за 10-13 років. Нас це, безумовно, не задовільняє. Саме тому ми пропонуємо збільшити темпи встановлення відповідних камер. Яким чином ми цьому будемо домагатися? Якщо говоримо виключно про камери автофіксації, державний бюджет не виділить стільки коштів на вирішення цієї проблеми. На той час, як ми об'єднаємо наші зусилля з територіальними громадами, процес може значною мірою пришвидшитись. Яким чином ми плануємо стимулювати ОТГ? Ми просимо Верховну Раду внести зміни в чинне законодавство, дозволивши розподіляти кошти, які надходять від штрафів за порушення швидкісного режиму, між державним бюджетом
і утримувачами оцих от комплексів автоматичної фіксації. Зокрема, ними можуть бути об'єднані територіальні громади. Ми пропонуємо віддавати місцевим громадам від 10 до 30%. І ці гроші так само мають йти на розвиток дорожньої інфраструктури. Це все так, ну, красиво звучить насправді, і цифри є, і я бачу, що кожного місяця читаю новини і повідомлення від Міністерства внутрішніх справ про те, що встановлюються камери. Але разом з тим, от, наприклад, 23 серпня сталося ДТП за участю народного депутата. Міністерство внутрішніх справ лише на 9-й день про це розповіло, що вони передали справу в Державне бюро розслідувань. Ну, давайте так, перше питання, як ви думаєте, чому 9 днів мовчало міністерство? Ну, по-перше, у нас є орган досудового розслідування, це Національна поліція України, яка здійснювала першопочаткове досудове розслідування. В подальшому, у зв'язку з інформацією щодо можливої причетності до цієї дорожньо-транспортної пригоди посадової особи, зокрема народного депутата, прокуратура змінила підслідність, передавши її до подальшого розслідування до бюро, Державного бюро розслідувань. Ну, я про те, що... Але ви абсолютно праві стосовно того, що резонансні злочини мають належним чином комунікувати суспільству. Я не говорю про розголошення таємниці досудового розслідування. В той же час суспільство має право знати правду. Ну і повертаючись і до камер, так само... як так вийшло, що на трасі Полтава-Київ, та звідки рухався народний депутат, зараз ми не маємо відео, ну, принаймні, суспільство його не бачить, жодної камери, яке би нам сказало, був цей народний депутат за кермом чи не був. Тому що він каже, що це таємниця слідства. І він не говорить, був він за кермом. Є питання об'єктивні, є питання суб'єктивні, ми маємо чітко їх розподіляти. Дійсно, на зазначеній ділянці автостради, принаймні на її частині, відбуваються відповідні ремонтно-відновлювальні роботи. І ті камери, які були, на той момент були дійсно виключені. Але чи є змога отримати відео, яке підтверджувало наявність чи відсутність тої чи іншої особи за кермом, має розібрати саме Державне бюро розслідувань, як визначений прокуратурою орган досудового розслідування. Я, наскільки розумію, вони саме цим зараз і займаються. Тобто 23 серпня, коли депутат від «Слуги народу» Олександр Трухін їхав з Полтави в Київ і, можливо, був за рулем, можливо, не був за кермом, ми не знаємо, цей день камери були вимкнені. На сьогоднішній момент цю інформацію досліджує Державне бюро розслідувань. Якщо вони були включені, то відповідні записи мають бути долучені до кримінального провадження. Якщо вони були вимкнені, то саме до слідчих ДБР лежить обов'язок встановити, з якою метою і яким безпосередньо приймалось рішення про вимкнення таких камер. Тобто це питання не досліджувалося в лавах Міністерства внутрішніх справ, тому що Національної поліції, тому що це посадовець був дотичний до... Як ті першопочатково розслідуванням займалась Національна поліція. Водночас, у зв'язку з рішенням прокуратури, яке є абсолютно обґрунтованим, і під вимогами статті 216 КПК, яка визначає підслідність всіх кримінальних проваджень, провадження було передано до Державного бюро розслідувань. Я не готовий наразі сказати, що безпосередньо було досліджено органами Національної поліції, а що в подальшому залишилось для додаткового розслідування вже безпосередньо слідчими ДБР. А вас персонально в цій справі що непокоїть? Як і кожного громадянина, мене непокоїть швидкість реагування на ті чи інші дії. Як і кожен громадянин України, я хочу знати правду, якою б вона не була. Кілька тижнів тому Денис Монастирський заявив, що одним з пріоритетних напрямків його роботи полягатиме в тому, як би підвищити зарплату для працівників Національної поліції, тому що дуже багато людей йде з посад, зі служби, в пошуках там кращої зарплати, зокрема. Що про це можете сказати? І взагалі, з вашої точки зору, яка це гідна зарплата для працівника Національної поліції? Буквально нещодавно ми провели аналіз рівня зарплатні співробітників Національної поліції та представників інших органів досудового розслідування, зокрема НАБУ, зокрема ДБР
і так само Бюро економічної безпеки. Ми прийшли до досить невтішної статистики, коли зарплатня поліцейського в 4, а інколи і в 5 разів є нижчою від зарплати аналогічних слідчих чи детективів інших органів досудового розслідування. Ви чудово можете собі зрозуміти, що найкращі кадри часто просто втікають з органів Національної поліції, шукаючи кращої зарплатні. І саме це питання ми ставимо на порядок денний і перед урядом, і перед нашим шановним парламентом. Тому що коли зарплата поліцейського складає близько 13 400 гривень, що значно менше середньої зарплати по країні, і значно нижче зарплати охоронця в київському супермаркеті, яка на сьогоднішній день близько 16 тисяч, то ми приходимо до досить невтішних висновків, що для того, щоб втримати людей, для того, щоб вимагати з них якісну роботу, ми маємо в той чи інший спосіб стимулювати їх дати цей результат суспільству. А яка це зарплата має бути? Ми чудово розуміємо соціально-економічну ситуацію в нашій державі, але щонайменш символічне підвищення заробітної платні хоча б на пару тисяч гривень суттєво вплинуло би на моральний стан співробітників і Національної поліції, і наших рятувальників, які отримують ще нижчі зарплати, ніж в поліції, і співробітників Національної гвардії, і співробітників прикордонної служби. Тобто ми говоримо про потребу в певному підвищенні рівні заробітної платні. Це 15 тисяч, 17 тисяч. Ну, щонайменше не 10, не 12 і не 13. Добре. Свої бюджетні пропозиції ми вже передали нашим шановним народним обранцям і сподіваємось дуже на їхню підтримку під час голосування за бюджет. А правоохоронний напрямок в Офісі Президента курує Олег Татаров, заступник голови Офісу Президента. Як часто ви з ним зустрічаєтеся? Я бачив в своєму житті його всього, там, можливо, два, можливо, максимум три рази. В житті? Так. А коли ви були вже на цій посаді? Один раз, і то дуже побіжно. А де? В Трускавці. Угу. Я його теж бачила в Трускавці. Знаєте, я якраз йшла по вестибюлю готелю, і він пив каву з депутатом «Слуги народу» Олександром Трухіним, який якраз дотичний до цієї ДТП, яку ми з вами обговорювали. От цікаво, про що вони говорили. Сказали, просто п'ють каву. А якщо він, наприклад, курує правоохоронний напрямок, то про що ви говорите? Ну, я ж кажу, я під час місяця роботи на цій посаді бачив його один раз, і то лише побіжно. Ми коротко обмінялись думками, буквально там протягом однієї, максимум двох хвилин. І все. Тобто він не впливає ніяк на вашу роботу? Жодним чином. Може тоді, якщо ви побіжно зустрічалися, можливо, ви комунікуєте якось за допомогою електронних засобів комунікації? Дзвінки, листи? Наразі ні. Добре. А ще в мене питання по довірі до силових органів, до силових структур і до Національної поліції. Останнє соціологічне дослідження, ну, принаймні, одне з останніх, говорить про те, що рівень недовіри підвищується. Незначно, але підвищується. Як будете тут от піднімати рівень довіри громадян? Знаєте, ми розробили цілу низку інструментів, якими, на нашу думку, ми змогли би підняти цей рівень довіри не лише з боку громадян України, але й з боку іноземних підприємців, які могли би прийти на наш ринок і допомогти з іноземними інвестиціями. Це ви про цей новостворений відділ? І не лише. Департамент, йдеться не про департамент. Який очолив Антон Геращенко? Він його не очолив, тому що немає чого очолювати. Це неформальний таск-форс. Тобто це інструмент додатковий. Знаєте, як в будівництві є вхідний і вихідний контроль. Так і ми хочемо налагодити діалог з бізнес-асоціаціями, з європейським бізнес-омбудсменом, з тим, щоб чути краще те можливе невдоволення, ті складнощі, з якими можуть стикатись тут підприємці, зокрема іноземні інвестори, і приділяти цьому додаткову увагу.
Давайте я уточню, це щось на кшталт інвестиційної няні в лавах Міністерства внутрішніх справ? Скажімо так, це робочий формат, він не передбачає там голови, там секретаря. Це неформальний майданчик для дискусій. Міністр приділяє цьому першочергову увагу. Ми вже під час першої такої зустрічі почули бізнес, почули про ті типові проблеми, з якими він стикається. І зараз працюємо над цим. Зокрема, перше, ми більш детально подивимось над організацією роботи органів досудового розслідування, зокрема Національної поліції. Ми плануємо викорінити ту практику, яка мала місце в окремих випадках, коли кримінальне провадження використовувалось банально як інструмент, ну, скажімо так, неконкурентної боротьби. Ми почистили головне слідче управління від окремих найбільш одіозних представників. Прізвища всім відомі, я навіть не хочу їх згадувати. Тепер за місяць встигли? Так. Багато таких? Є певна кількість, і ми сповнені надією, що бізнес помітить це. А скільки, можете сказати, скільки людей ви? Ну, йдеться там про 6, 8, 10 керівників, яким було запропоновано піти з займаних ними посад. Це переважно ті люди, про яких бізнес дуже часто згадував в негативній конотації. І ви їх просто відпустили? Чи може... Ну, вибачте, для того, щоб не просто відпустити, мають бути застосовані певні інструментарії. У нас же ж немає революційних трійок. А друге... Парламентські вже кажуть, є. А друге, це безумовно впровадження системи поліцейського офіцера громад. Ми провели дослідження і говоримо досить впевнено, що там, де є поліцейський офіцер громад, який працює в конкретній місцевості, в рамках конкретної ОТГ, ми бачимо суттєве збільшення рівня довіри. Якщо я насправді не чула ніколи, що є така посада. Мабуть, не всюди. Це щось експериментальне. У нас на сьогоднішній день працює 600 офіцерів, поліцейських офіцерів громади по всій країні. А в планах до кінця наступного року довести їхню кількість до 2000. Це в рамках відділку поліції в громаді? Чи це якось поза... Я зараз поясню. Це поліцейський офіцер, підготовку професійну якого здійснює Національна поліція і Міністерство внутрішніх справ на базі одного з наших навчальних закладів. Ми тренуємо його, ми навчаємо його, ми здійснюємо його підтримку в його повсякденній діяльності. Громада забезпечує його місцем проживання, там знімає житло, наприклад. Громада надає приміщення, в якому він би міг організувати свою робочу діяльність. Інколи громада, а інколи і Національна поліція забезпечує його відповідним службовим автомобілем. Це не є догмою в кожному конкретному випадку, в залежності від заможності ОТГ або їхньої мотивованості, ми знаходимо взаємоприйнятні розв'язки, хто платить за що. Але основний принцип – це те, що людина, яка працює поліцейським офіцером громади, живе постійно на цій території, вона знає про повсякденні проблеми людей. Ми спостерігаємо не лише збільшення рівня довіри з приблизно 40% в середньому до органів поліції, можливо, у вас є інші дані, до близько 70% довіри до конкретного поліцейського офіцера громади. Це особливо важливо для сільської місцевості, там, де наша держава не може утримувати окремі поліцейські відділки, да, часто в цьому і немає потреби, тому що коли поліцейський офіцер громади активно працює всередині цього ком'юніті, кількість звернень до тої ж 102 зменшується в рази. Друге питання, те, що турбує суспільство, це безумовно питання застосування тих чи інших заходів незаконних стосовно громадян під час їхнього тимчасового затримання. Ми часто згадуємо питання Кагарлика. Ми маємо сотні і тисячі інших прикладів застосування надмірного насильства. Але відповідь цьому є.
це Custody Records. Ми впровадили вже це в декількох десятках відділків. Це система, яка передбачає повну відеофіксацію дій з затриманою особою від моменту її входу до поліцейського відділку. Ми чітко фіксуємо всі дії поліцейських стосовно цієї особи. Ми чітко фіксуємо відсутність чи наявність порушень прав і законних інтересів особи. Надзвичайно важко сфальсифікувати час перебування особи в такому поліцейському відділку. До кінця року ми плануємо вийти на 40 таких відділків, а до кінця наступного року вийти одразу на 200. Тобто це робиться за гроші міжнародних партнерів? Гроші міжнародних партнерів важливі, але є елемент і політичної волі керівництва і міністерства, і національної поліції, і безумовно вкладення тих грошей бюджетних, які виділяються в бюджеті національної поліції. Так само участь ОТГ, як я вже сказав. Оскільки ми пишемо це інтерв'ю не в прямому ефірі, так? Зазвичай ми дуже часто пишемо інтерв'ю в прямому ефірі, у наших глядачів є можливість коментувати і задавати питання. Я вже дуже добре знаю наших глядачів, і я вже просто передбачаю, що б вони тут написали. Вони б сказали, ви ставите камери, але от як показує практика, вони можуть бути вимкнені. Приклад дуже такий, знаєте, очевидний. Буквально з перших тижнів приходу монастирського в міністерське крісло МВС, було скасовано один з найбільших тендерів, які проводила Національна поліція, щодо закупки електрошокерів. Ми вирішили на ці гроші купити потужні боді-камери. Не ті, які не дозволяють в подальшому ідентифікувати так звані bad practices з боку поліцейських, а ті, які оснащені потужною камерою, потужною батареєю, і ті, які постійно мають бути включені під час контакту полісмена з представниками громади. Тобто їх неможливо буде вимкнути на якийсь період без наслідків? Безумовно. За ініціативою міністра внутрішніх справ внесені відповідні зміни до підзаконних актів, які регламентують діяльність представників патрульної поліції і вимкнення камери під час контактів з пересічним громадянином є порушенням наказових вимог. Угу. Це, я так розумію, також може бути запобіжником катування у відділках поліції? Тому безумовно. Останні новини. На превеликий жаль, питання тиранів в погонах, воно не є чимось притаманним виключно для українських реалій. Буквально минулого місяця ми побачили засудження на довічне ув'язнення британського поліцейського, який спочатку зґвалтував свою жертву, потім задушив її, а потім ще й спалив тіло. При всій повазі, пане Єнін, я не пам'ятаю останні роки, щоб в нас засудили до довічного ув'язнення за катування в відділках поліції або знущання. Я лише, не знаю, пана Пукача можу згадати, за вбивство Гонгадзе. Назвіть мені ще буквально когось. Рік тому чи півтора в офісі генерального прокурора було утворено спеціальний департамент з питань катувань, який досить активно працює. І це питання перебуває в фокусі і керівництва офісу генерального прокурора, і Державного бюро розслідувань. Але оскільки, якщо йдеться про питання катувань з боку поліцейських, то це є підслідністю іншого органу. Тепер поліцейські не розслідують катування іншими поліцейськими. Це розслідує інший орган досудового розслідування. ДБР, ви маєте на увазі. Ви ще сьогодні згадали міграційну службу, яку ви також будете не курувати, а покращувати, так, і впроваджувати реформи. Мені багато разів доводилося чути, що якщо ще там поліції так чи інакше торкалися якісь реформи, успішні, неуспішні, а вони були, то міграційна служба – це та структура, де, в принципі, слово «реформи» в її стінах навіть не звучали. Що там буде відбуватися? Давайте не будемо такими скромними. Я визнаю певні суттєві успіхи Державної міграційної служби протягом останніх 5 років. Інакше б ми банально не отримали безвіз з Європейським Союзом. Більше того, ми маємо намір активно просувати
в міжнародній нашій комунікації імідж України як держави з максимальним рівнем безпеки документів. Буквально два тижні тому в моєму кабінеті перебували представники британської місії, їхнього Міністерства внутрішніх справ, які мали змогу на практиці переконатись надзвичайно суворих вимогах до безпеки документів, які впроваджені Державною міграційною службою. І все це автоматично призводить до того, що ми пришвидшено рухаємось до розширення географії безвізу. На сьогоднішній день ми спілкуємось з Великою Британією. Півроку тому ми розпочали діалог з питань мобільності з Канадою. І це далеко не завершення цього процесу. Водночас я чітко розумію фокус вашого питання і як громадянин України погоджуюсь, що певний елемент корупції, на превеликий жаль, є і в Державній міграційній службі. Це як вірус, який пронизує, мабуть, всі інструменти держави, якщо для неї характерна ця корупція. Чого боїться вірус найбільше? Дистанції. Саме тому ми будемо діяти в такий спосіб. Це як коронавірус, тільки інший вірус. Саме тому ми будемо впроваджувати практику бек-офісів і фронт-офісів. Фронт-офіси будуть збирати певні документи, водночас жодним чином не будуть причетні до процесу прийняття рішення. І контакт людини з іншим чиновником, який приймає безпосереднє рішення в цьому питанні, буде мінімізовано. Практично один із перших законів, який підписав Володимир Зеленський, коли став президентом, він стосувався надання запровадження спрощеної процедури надання громадянства росіянам, яких переслідує політичний режим. І, можливо, це стосується і громадян інших країн. І я до того, що я спілкувалася багато разів з правозахисниками, які відстоюють права цих громадян, і вони кажуть, що насправді ці закони не працюють, і от саме міграційна служба, цей указ не працює, і от саме міграційна служба є тим елементом, який гальмує оці всі процедури. Дивіться, буквально останнім часом ми привернули до цього питання увагу всього суспільства. Це сталося ще до моменту приходу Дениса Монастирського до цього міністерського крісла. Просто так сталося. Ми стикнулися з безпрецедентними проявами міграційної кризи. Ми бачимо погіршення ситуації в Білорусі. Ми побачили досить великий інтерес громадян Білорусі виїхати на постійне місце проживання в Україну. Ми бачимо кризу, яка відбувається в Афганістані. Традиційно на території України знаходили прихисток і багато громадян Російської Федерації, які свого часу просто змушені були залишити її територію через чи то політичні утиски, чи то через інші обставини. Водночас нашим завданням як держави є убезпечити себе від можливого проникнення на територію України і легалізації тут з боку представників злочинних елементів. Ми чудово розуміємо, як швидко міжнародні злочинні групи знаходять лазівки в нашому законодавстві, як залучають активістів, правозахисників. І тут ми маємо відігравати роль watchdogs. Тобто ми, безумовно, розуміємо про проблему отримання українського громадянства тими людьми, які взяли активну участь в операції об'єднаних сил або в антитерористичній операції. І ми дійсно активно працюємо над тим, щоб ці питання закрити для цих людей. Водночас є і низка інших груп, які хотіли би легалізуватись в Україні, водночас похвалитись своєю участю в АТО або іншими заслугами перед державою України, вони часто похвалитись не можуть. Але я хотів би звернути увагу ще й на інше. За дорученням президента ми активно працюємо над тим, щоб вирішити питання множинного громадянства. За межами України перебувають десятки мільйонів етнічних українців, які хотіли би більш активно брати участь і в культурних, і в політичних, і в економічних процесах на території нашої держави. І ми ближчим часом плануємо вийти вже з відповідним законопроектом, який, сподіваюся, так само оперативно розгляне Верховна Рада України.
Водночас тут важливо знайти правильний баланс. Розширити, можливо, участь наших співвітчизників, які не повинні, на мою думку, відмовлятися обов'язково від свого іншого громадянства, зокрема, якщо вони належать до держав-членів ЄС там, чи НАТО. І вони могли би так само набути і український паспорт, не відмовляючись від свого іншого паспорту. Водночас ми маємо ситуацію з Російською Федерацією. Ми маємо і інші недружні держави, які оточують Україну. І тут ми маємо бути максимально обережними. Ви зараз говорите про можливість отримання, про можливість мати подвійне громадянство для українців. Так. Це ви вже зараз на активній фазі обговорення з президентом цього питання? Станом на сьогоднішній день відповідний законопроект було розроблено Міністерством внутрішніх справ. І на сьогоднішній день він проходить внутрішньодержавні процедури погодження. Якщо не помиляюсь, на сьогоднішній день цей законопроект вивчає Міністерство юстиції. Угу. В подальшому він у відповідності до порядку подачі законопроектів буде затверджений Кабінетом Міністрів і поданий до парламенту. Як думаєте, в який термін це може відбутися? Я думаю, про це краще спитати наших колег з Міністерства юстиції. Водночас я чомусь переконаний, що ця експертиза не займатиме надто багато часу. Найближчий рік? Я думаю, скорше. Кожен президент України це обіцяв нашим закордонним українцям. І я більш ніж переконаний, що президент Зеленський дотримається цієї обіцянки і зробить нарешті цей важливий крок. І ще одне питання. Оскільки до того, як ви приєдналися до команди Дениса Монастирського Міністерства внутрішніх справ, ви працювали в Міністерстві закордонних справ і курували там низку важливих також спецоперацій. Одна з них стосувалася повернення українців з Афганістану. І от якраз таки неодноразово представники влади говорили, що українці, що Україна своїх громадян не залишає, що ми повертаємо всіх. І, наприклад, 27 серпня українські військові вивезли з Кабулу близько 400 осіб, і з них були лише 80 українців, всі інші, це, я так розумію, громадяни інших країн, яким Україна допомагала. І якраз я тут дуже багато нарікань чула і на адресу МЗС, і на адресу безпосередньо вашу, про те, що Україна, мовляв, допомогла іншим, тому що це був вигідний політичний крок довести нашим партнерам, що ми можемо також вам бути корисними, і разом з тим не допомогла своїм громадянам і не зробила максимум, що можна було зробити, чи навіть більше. Тому в мене до вас питання, як би ви от звинувачення на власну адресу це прокоментували? І скільки, чи знаєте ви, скільки ще громадян України може теоретично залишатися в Афганістані? Насамперед, ми, як держава, маємо пишати, що ми ввійшли до топ-десятки країн, які вивезли громадян з території Афганістану. Ми діяли оперативніше і часто більш ефективно, ніж багато інших держав-членів ЄС і НАТО. І за це ми маємо дійсно висловити нашу велику подяку нашим військовим, і нашим дипломатам, і всім тим, хто допомагав здійснити нам ці наміри. Кожна така евакуація, по суті, є спеціальною операцією. Ми вже неодноразово про це говорили. І особливості безпекової ситуації в Афганістані полягають в тому, що громадяни України, як і громадяни інших держав, банально територіально розкидані по всій території цієї держави, яка охоплена, по суті, знаєте, такими паростками громадянського конфлікту. Тому дуже невелика кількість тих громадян в той конкретний момент, коли наш борт був готовий до виліту, була готова потрапити не те, що на борт, а навіть на територію аеропорту. Ми стикались з безпрецедентними складнощами. Ці виклики, ну, дійсно не мали жодних, знаєте, прецедентів в минулому. Тому що американські війська спочатку контролювали військовий сектор аеропорту Кабулу, а потім вони вийшли і звідти. І там дійсно почався безлад. Наші громадяни змушені були не спати по декілька ночей поспіль. Вони ночували під відкритим небом. Вони весь час
піддавались ризику втрати життя або здоров'я. Тому дуже часто наші літаки змушені були вилітати не до кінця заповненими. Напівпорожніми. А знаєте, коли перед вами стоїть ризик, що або ти вилітаєш зараз, або ти не вилетиш взагалі, або невідомо коли, коли аеропорт закривається, то приймаються відповідальні рішення брати і вилітати з тою кількістю людей на борту, які на даний момент є. І такі ситуації траплялись. Один чи два рази наші літаки були останніми, які вилітали з Кабулу перед тим чи іншим черговим рішенням закрити аеропорт. Скільки людей, за вашими оцінками, може ще залишатися? У громадян України чи з посвідкою? Я думаю, це питання наразі краще адресувати Міністерству закордонних справ. Ви щойно звідти практично. Знаєте, ситуація дуже волатильна. І наші громадяни, треба віддати їм належне, використовують кожну нагоду для того, щоб вилетіти з території Афганістана. Сьогодні ще вони зранку були в наших списках, а вже ввечері вони радісно сигналізують, що вони вже в Дюссельдорфі живі і неушкоджені. Це дуже динамічна ситуація. Тому сказати про оперативний апдейт вам найкраще може Міністерство закордонних справ. І останнє питання. Чим ви зараз безпосередньо займаєтеся? Тому що я чула, я маю на увазі не глобально, що ви зараз активно формуєте команду тут довкола себе. Безумовно. Тобто ви прийшли один, і у вас є задача сформувати команду вже свою. Я прийшов не один, я прийшов у складі команди. Водночас ми чітко розуміємо, що одна команда зміняє іншу. Робота не зупиняється, і ми маємо забезпечити безперервність всіх функцій, покладених як на Національну поліцію, так і на інші центральні органи виконавчої влади, які працюють під парасолькою Міністерства внутрішніх справ. Дякую дуже. А оскільки інтерв'ю все ж таки не в прямому ефірі, то я звернуся до глядачів і скажу, що якщо лишилися питання до пана Єніна, то пишіть їх в коментарях, будемо вже... Буду радий відповісти. Так, будемо подальших інтерв'ю відповідати. Дякую вам дуже. Дякую.